Екс-командира спецпризначенців столичної поліції підозрюють у привласненні 6 мільйонів гривень преміальних. Злочинну схему, за даними слідства, він реалізував спільно зі своїм заступником, головним бухгалтером та головою профспілки. На полк видали премію 12,5 мільйонів гривень. З них бійці отримали тільки половину. На сайті Нацполіції називають ім'я командира – це Ігор Післярук. Його затримали на 2 місяці.